Ворог вночі вкотре тероризував Нікопольщину. Під прицілом окупанти тримали Мирівську громаду. Про це повідомляють в обласному управлінні ДСНС. Внаслідок обстрілу люди не постраждали. З важкої артилерії вдарили по вище Тарасівці. Внаслідок понівечено 3 приватні житлові будинки, 2 господарчі споруди та лінію електропередач. Люди, на щастя, вціліли. Рятувальники продовжують встановлювати масштаби руйнувань та працювати, обстежувати території.